У тимчасово окупованому Енергодарі окупанти розпочали псевдореферендум. Про це Суспільному Запоріжжя повідомила керуюча справами виконавчого комітету Енергодарської міської ради Яна Дабіжа. Виборчі дільниці окупанти встановили в 6 навчальних закладах, також в інституті імені Хенокха і в будинку культури «Сучасник». Працівникам заборонили заходити в певні кабінети, на яких раніше проходили українські вибори. Захопили ці якраз кабінети для голосування. Для працівників атомної електростанції створена так звана мобільна якась група. Я так розумію, що це приїдуть представники псевдовиборчої комісії на території АЕС, можливо, на прохідних, і будуть змушувати атомників якраз саме голосувати, як вони будуть йти чи виходити з роботи. Частина членів виборчої комісії, яка брала участь в українських виборах, пішла на співпрацю з окупантами, зазначила Яна Дабіжа. Також є ризик примусового голосування шляхом обходу домівок. Люди багато телефонують, питають, що не хочуть йти на дільниці, але ж ми розуміємо, що вони прийдуть до нас до квартир. Що робити в такому випадку? На каналі міського голови була розміщена інформація. Там є декілька, це національна поліція, гаряча лінія національної поліції, урядову гарячу лінію телефонувати. І там є телефон Запорізької обласної адміністративної військової адміністрації.